Ось так затопило гороту Ярослава Павлюка. Чоловік каже, помітив, що вода прибуває близько 5-ї ранку. За цей час йому затопило також літню кухню, ванну кімнату і підвал. Це консервація тут. Видите, ні одної не видно. Ну, коротше, все втоплено. І в нас і в 8-му році там більше затопило, і цього року. З дому не будемо де йти. Трохи переберемося. В другу там кімната є одна, щоб, бо піднято трохи високо. Бо, як то кажуть, переночувати будете. Своє господарство, показує Оксана Грицак. Жінка каже, до її хати вода не дійшла, затопила частину городу. П'ять по шості, то воно вже так йшла, що ми тут не успівали просто, ну як, збирати з города. Що могли, то позбирали. Ну, у нас тут мені кусочок лишилося. Рано встали і не знали, що мали робити. І цибулю, і моркву, і бурак, і картоплю, все ми збирали. І вода під ноги в момент збігалася. Магазин їдемо. Пересуваємося от тільки човном. Вже сутку не можемо ні до магазину добратися, ні без човна, ні до автобуса, ні до аптеки, ні до другого села. І так ми тут проживаємо. Друга у нас є Венеція. У Ольги Дворжакової вода затопила город, підвал і частину подвір'я. Жінка каже, господарство застрахувала. Застрахувала, але чи то і городи страховані, чи то лише... Чи то лише хата страхована, я не знаю, самаю. Але мало би бути все, ніяк господарство, то все застраховане. Вчора із Вістрі евакуювали 12 людей, каже голова сільської ради Леся Грицак. За її словами, сьогодні почали підраховувати збитки. У нас нема ні загиблих, ні, ну, має на увазі, ні птиці, ніякої погину. Все, у нас все нормально. Ще всіх збитків просто неможливо. Так, потрібно, щоб вода зійшла, щоб ми могли хоча б хоч щось трошки. Ну, ми таке, знаєте, живемо в селі, одно друге знаємо, та й ми приблизно прикидаємо, але так точно ми ще не можемо сказати. У Вістрі працює чергова бригада поліцейських і рятувальників. За словами начальника Монастирської рятувальної служби Василя Старика, сьогодні почнуть допомагати жителям села відкачувати воду. Вода стабілізувалася, вже більше не підноситься. Зараз на даний час в Вістрі будуть проведені роботи по підвозу питної води і будемо моніторити, контролювати ситуацію, допомагати людям при будь-якій необхідності. Анастасія Чичко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.